І у центрі Києва на бульварі Тараса Шевченка з'явилася тимчасова інсталяція. Вона символізує бажання чи не всіх українців, і не тільки українців, насправді багатьох людей в усьому світі. Що це за інсталяція? Така знає наш Роман Сидор. Тож давайте в нього поцікавимось, і нехай він нам усе покаже і розкаже. Рома, вітаю тебе. Розповідай, що це за інсталяція і чому вона тимчасова. Тараса, привіт. Ну, як бачиш, в мене настрій прекрасний, тому що сьогодні зранку з'явилась ось така чудова інсталяція. Вона тимчасова, тому що, я думаю, бажання українців таке, щоб ця інсталяція перетворила в реальність, і її встановили сьогодні буквально о 10-й годині ранку. Це інсталяція, щоб такий собі бункерний дід так виконав бажання багатьох українців, і ось вона чітко символізує, що він повинен зробити. Як бачимо, ось тут є така табличка, це тимчасова скульптура «Застрелись». 2022 рік, скульптор Дмитро Ів. Дмитро Ів, який сам з Харківщини. Ну і ось історія знає, так тут пише, історія знає, у військових злочинців два шляхи. Перший – це суд, або другий, ну, путлір нам'як понятен. І також нам пощасливилось зустрітись з самим скульптором, який, власне, зробив цю інсталяцію. І зараз зможемо поспілкуватися з паном Дмитром. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, що це за інсталяція така? Ну, я як творчий чоловік не змог мовчати. І у мене є такий принцип. Якщо є що сказати, потрібно кричати. Тому я не змог нічого не робити. І кожен воює на своєму фронті. У меня фронт – это искусство. Кто-то пишет там песни, я делаю скульптуры. Эта скульптура, вы уже все, в принципе, сказали. Идея следующая. Ну, Путин однозначно преступник военный, и его место либо в суде, либо такой вариант. Я предложил такой вариант. Да, современная скульптура, она жесткая и, ну, бьет в точку. То есть это я пытался сделать российский корабль «Дубль-2», знаете, это мотивирует наших хлопцев лупашить расистов. А сколько часу працювали на скульптуру и еще вона? Я сделал, ну, в обычное время я бы ее делал 3-4 месяца с помощниками. Я ее сделал за один месяц у Львове. Хлопцы-волонтеры допомогли, ну, на останньому этапе, скажем так, ну, я ее сделал за месяц. Без выходных по 10-12 часов в сутки. То есть все, руки соответственно, как доказательство. Пане Дмитро, дякуємо вам за таку чудову інсталяцію, тому що, ну, багатьох мешканців густей Києва вона просто тішить. Дуже багато людей сюди приходить зробити знимку. І ось заввишки вона так має приблизно, ну, 3 метри десь, і що самі люди говорять, я думаю, це теж зрозуміло, тому що бажання у всіх одне, і давайте їх послухаємо. Чудова інсталяція, бажаю всій нашій нації, щоб вона була пророча, і вірю в це, що вона пророча. Дай Боже, щоб пошвидше так і було. Дуже подобається, якраз прийшли дивитися на неї, але прям круто. Побільше б такого. І побільше в житті, щоб справдилось таке. Дуже чекаємо. В принципі, надію, що це колись стане прям реальністю, та й все. Це моя мрія на даний момент. Я думаю, що треба, щоб вона в реальність перетворилась, і все буде класно. Ну і ось ця інсталяція так знаходиться на початку бульвара Тараса Шевченка. Бульвару Тараса Шевченка, вибачте, будь ласка. І це ось неподалік Басарабського ринку, тому якщо ви гуляєте, до прикладу, там Хрещатику, ви можете зайти сюди, зробити прекрасну фотографію, пофотографуватися і мати собі таку чудову знимку на пам'ять. І тому, Тарасе, я зараз буду робити фотографію, передаю тобі слово.